Добрий день, друзі. Маю для вас гарну новину. Як ви вже знаєте, вчора підбили російський крейсер Москва. Але довгий час не було подробиць. Та сьогодні на Росії офіційні ЗМІ зробили заяву. Наш величественный крейсер произвел мужественное отрицательное всплытие. Че не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия! Пам'ятаєте початок війни? Саме цей корабель брав участь у подіях біля острову Зміїний. І саме цей корабель пішов у відомому напрямку. Росіяни після Зміїного тільки двічі виводили Москву у море – 15 і 30 березня – для демонстраційних дій біля берегів Одеси. Але вони навіть не здогадувалися, що той, хто крутий у себе на Росії, в Одесі он єлі-єлі поц, як говорять. А найсмішніше це те, що ракетний крейсер вартістю 5-6 мільярдів доларів в 76-му році спустили на воду ще у радянському місті Миколаїв. І декілька слів про «Нептун». Це український береговий ракетний комплекс з протикорабельними ракетами Р-360. Пускова платформа до цього комплексу – це також наш КРАЗ-76-34. І 3 квітня цей комплекс вже вразив фрегат «Адмірал Ессен», а сьогодні він вразив уже крейсер «Москва». Ось така новина. РФ, я сподіваюся, вже ніколи не оговтається після цієї війни. Друзі, пишіть коментарі та розширюйте відео. Слава Україні!